Доброго весняного ранку бажають вам 6 соток. Ми розпочинаємо новий сезон програм про заміське життя. А це означає, що кожної суботи на вас чекає ще більше дивовижних ідей, корисних порад, смачних страв і неймовірних зустрічей. Мені вже кортить розпочати, тож оголошую новий сезон відкритим. Сьогодні у програмі будуємо зону відпочинку із мангалом для великої родини «Просто неба». Усі секрети сімейного барбекю за смішні гроші своїми руками. Готуємо жульєн у булочках на мангалі, французька страва на український лад. Карантин на дачі, правила безпеки, готуємо санітайзер та як змайструвати зручний дровник своїми руками. Мінімум зусиль, підручні матеріали і вражаючий результат. До нас у програму звернулася Лариса. Не так давно вона разом із чоловіком та дітьми, старшим Олександром та меншою Дариною, переїхали жити до заміського будинку. Про таку оселю родина мріяла усе своє життя. І чоловік багато років вкладав гроші, час та власну працю в будинок. Минулого року відсвяткували новосілля. За рік дім так-сяк обжили. А до зони відпочинку на подвір'ї руки у господарів так і не дійшли. На сімейній нараді було й вирішено запросити 6 соток. Вітаю вас у новому сезоні 6 соток. Так, я знаю, що ви Лариса, це Олександр і Даша. Я знаю, що вас має бути четверо. Де господар садиби? Ну, так вийшло, що господар наш працює, треба заробляти гроші. Так, розказуйте про свій будинок. Як довго ви тут живете? Що у вас є? Як давно ви переїхали за місто? Год назад ми переїхали в этот дом. Устройство дома своїми силами ми все делали. Але з чимось не впорались, так? Тому що нас покликали, да, мабуть, да, є щось таке. Да, обратились к вам, тому що вже починається сезон літа скоро. А ми ще ніяк не підготувались к нему. Ага. Як потрібно готуватися до літнього сезону? Що найперше? От для вас. Ну, для нас от зона відпочинку, к нам приїжджають дуже часто друзі. Оце правильно, це правильні замістяни. Так, головне влітку – це зона відпочинку. Навіщо да, та теплиця, на природі. Город? Це все таке. Головне – мангал, щоб був, лави, стіл. Да, щоб всім було комфортно, удобно, і це не в домі, а іменно на вулиці. Так, але я бачу, що у вас є зона відпочинку. Да, да. Есть, но немножечко вот у нас не получается даже по времени, и мы не можем сообразить, как все красиво это сделать и удобно, чтобы отдыхали и мы, и дети, ну, то есть и меньшая девочка наша, и старший сын, и наши взрослые друзья. Але для того, щоб ми розуміли, яку зону відпочинку побудувати, треба нам знати, як ви любите взагалі відпочивати, чим займаєтесь. В основному ми так розв'язуємося. Гуляємо тут, робимо шашлиндос, коли на вихідних там случається. Тобто, я розумію, що в зоні відпочинку має бути місце не лише, щоб посмажити, як ти кажеш, шашлиндос, але да, щоб можна було посидіти, пограти, щось там поробити, правильно? Ну, да. Так, те, що потрібно дітям, я розумію, а що потрібно батькам в зоні відпочинку, так? Що вам хотілося б там бачити? Ну, звісно, скоро все почне розцвітати. Ну и каждой женщине хочется, чтобы это было еще красиво. Цветочки. Здесь зеленую зону бы хотелось. Там, естественно, тоже кустарники. Добре. Так, Даринко, давай тепер із тобою поближче познайомимось. Розкажи, як зону відпочинку бачиш ти, що там має бути? Взагалі, можливо, не потрібен мангал? Потрібен. Угу. А ти полюбляєш їсти м'ясо, так? Шашличок? Угу. І з чим ти його їш? З кетчупом. Прекрасно. Тобі вже скільки років? 13, 15? 8. 8? Що ти робиш, коли вже зробила всі домашні завдання? Які в тебе захоплення? Я люблю робити поділки, і я зробила кет-кафе. Кет-кафе? Так. Да. Це кафе там, де знаходяться коти, і там
можна добре посмакувати. Угу. І я привожу своїх подружок додому. Ага, тобто і для них ще потрібне місце, так? Все, треба зносити частину будинку, тому що ну, все не вміститься взагалі. Ви стільки напланували. Будемо прибирати, будемо робити все, щоб задовільнити всі інтереси. Так, щоб так, і квіти були, і було де поліпити, помайструвати, і було де пограти, де посидіти, і куди взагалі запросити гостей. Так, так, щоб могли бути всі разом і батьки, і діти, і з друзями, і дітки наших гостей також само відпочивали біля нас. Нам дуже понравилися ваші випуски сезону. Ми смотрели всією сім'єю. Чому ми к вам обратилися? Дуже хочеться, щоб ви нам допомогли в рішенні наших питань. Надіюсь, ви нам в цьому поможете. От знаєте, що головне в нашій роботі? Головне, що ви нам довіряєте. Тоді працюємо. Починаємо будівництво. Перш за все, потрібно позбутися мотлуху та зайвих речей на ділянці, яку господарі виділили під майбутню зону відпочинку. Рання весна – саме час провести ревізію на вашій дачі, аби заміське подвір'я не перетворилося на склад непотрібних речей, слід дотримуватися кількох простих правил. Перше, аби не вивозити зайвого, не завозьте мотлух на дачу. Друге, принаймні раз на рік слід проводити нещадну ревізію. І третє, якщо протягом року річ не використовується, то або попрощайтеся з нею, або ж дайте їй друге життя. Тим більше, що в нашій програмі ідей та порад вистачає. Отже, ділянка 3 на 3 метри готова. За нашим задумом, її опорними точками стануть три клумби із цегли. Саме під них потрібно підготувати основу та викопати неглибокі ями розміром 70 на 70 сантиметрів. Від місця майбутніх клумб забиваємо кілки та протягуємо нитку по усій ділянці. Це потрібно для того, аби розташувати опорні точки під прямим кутом. Зима цього року хоч і не була щедрою на мороз та сніг, але погодьтеся, вже добряче набридла. Хочеться скоріше на свіжому повітрі приготувати щось на відкритому вогні. Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати вишукану французьку закуску в оригінальній дачній варіації. Це буде жульєн, запечений у булочках на мангалі. Для цього нам знадобляться булочки для бургерів, гриби, сир, чорний перець, сіль, цибуля, мускатний горіх, олія, вершки та декілька гілочок петрушки. Ставимо сковорідку на вогонь і переходимо до начинки. Для цього ми нарізаємо шампіньйони соломкою, а цибулю – кубиками. Цікаво, що у всьому світі жульєн – це спосіб нарізки продуктів тонкою соломкою, і лише у нас це страва. У Франції закуска з грибів під сирною скоринкою називається кокот. Як вона перетворилася у нас на жульєн – це досі загадка. Пательня вже розпечена, додаємо рослинної олії. Та відправляємо обсмажуватись начинку. Багато хто у цей рецепт додає ще куряче філе, але ми сьогодні готуємо більш класичний та більш бюджетний варіант. До того ж, багато хто ще дотримується посту, і ця страва прекрасно урізноманітнить ваш раціон. А тим часом підготуємо булочки. Зрізаємо верхівку, відступаємо приблизно 1 або 1,5 см. І виймаємо серединку таким чином, щоб у нас вийшов такий невеличкий та гарненький горщик. Натираємо сир на терці. І для того, щоб страва вийшла більш соковитою, ми додаємо його не лише поверх начинки, а й до кожної булочки. Гриби та цибуля вже набули золотавого кольору, а це означає, що саме час додати до них вершки. Зробимо це просто у сковорідці. Додаємо спеції. Це у нас сіль, мускатний горіх,
та перець. І будемо томити усю цю суміш протягом 5 хвилин. Це просто неймовірна краса та аромат. Перекладаємо сир на тарілку. Та починаємо збирати наші булочки. Беремо фольгу. Викладаємо булочку, шар сиру, потім начинка, знову сир та петрушка. Закриваємо. Притискаємо та загортаємо. Ставимо на вогонь на 5-7 хвилин. Просто зараз під фольгою відбувається справжня магія. Вершковий соус просочується у здобу. Сир береться рум'яною скоринкою. Булочка підсмажується та просотується ароматом диму. Ще трішечки і наш кулінарний шедевр вже буде готовий. Ну от і все. Наші хрусткі, соковиті та рум'яні булочки готові. Споживати це все необхідно у теплому вигляді та особливо у гарному настрої. Смачного вам! Повертаємось до будівельних робіт. На підготовлену ділянку для майбутньої клумби висипаємо дрібний щебінь. Замішуємо цементний розчин. Аби це зробити правильно, слід спочатку змішати сухі компоненти, а саме пісок та цемент. Далі слід додати чисту і бажано прохолодну воду і ретельно перемішати розчин. Ідеальна його консистенція має бути схожою на сметану, не стікати зі шпателя і не братися грудками. Починаємо формувати клумбу із цегли. Використовуємо інструмент ватерпас або ж рівень. Наша мета – побудувати три однакові конструкції заввишки пів метра. А поки будуємо клумби, на наше будівництво доставили деревину для майбутніх лавок. А цей матеріал потребує попередньої обробки. Бруси 100 на 50 мм завдовжки 2 метри ми покриваємо спеціальним розчином для деревини на водній основі. Робимо це за допомогою губки, а не щітки. Особливо ретельно оброблюємо верх та низ брусу. Це захистить деревину від вологи, плісняви, шкідливих комах та перепаду температур. Також розчин надає брусам приємного кольору та швидко сохне. Облаштування зони відпочинку для наших героїв у самому розпалі. За нашим задумом, її центром має стати справжнє вогнище. Ну а будь-який вогонь починається з дров, а дрова ці десь потрібно зберігати. Як це зробити, щоб було зручно, мобільно та ще й естетично, знає наш майстер на всі руки Олександр. І однією ідеєю він хоче поділитися із іншим Олександром, сином нашої героїні. Хлопці, вітаю. Так, почекайте, зараз бажання загадаю. Між двох Олександрів стою. І поки я загадую бажання, розкажи мені, що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні ми будемо робити поліницю з профільної труби. Що нам знадобиться для дровника? Для нього нам потрібна профільна труба, електроди, сварка. Угу. І Олександр, який все буде робити, правильно? Скоріше всього, подавати. Угу. У тебе якісь стосунки взагалі зі зваркою, з апаратом? Колись робив? Ні, ніколи не було такого. Ну все, сьогодні буде дебют. Тим більше я розумію, що роботи будуть нескладними, правильно? Так. Да. І Сашко із ними впорається. Легко. Угу. Починаємо. Давай. Я так розумію, беремо ось цю трубу, правильно? Кладемо. Беремо трубу, розмічаємо по розміру, відрізаємо болгаркою, заготовляємо заготовки і потім сваримо. Угу. Почнемо з того, що відміряємо 70 см. Угу.
Це будуть ніжки, правильно я розумію? Це будуть ножки. Отміряємо 70 см. Уголком. Здесь мы, почему делаем под 45 градусов, это будет вверх, как ручка. Ага. Тобто порізати потрібно під кутом, так, наші ніжки. Не все отрізаємо. А я можу його придержати? Да. У нас получилась ножка, это будет ручка. Мы отмеряем 30 сантиметров и будет вторая ножка вниз. Ага, а с інших труб мы что будем делать? Інші трубы это будет уже сам низ дровницы. И вот здесь будут дрова. Сейчас таким же образом мы нарезаем детали, и нам останется только сварить их. Готуйся, будешь заваривать. Я думаю, мы справимся. Да. І головне – це техніка безпеки, тому, хлопці, треба що вдягнути? Маски? Ми одягаємо маски, у нас їх тільки дві, так що, Дмитрій. Спасибо. Хорошо, сварим, ставим магніт, для того, щоб легше було придержувати конструкцію. Ти мені будеш придержувати, я буду варити. Хорошо. Просто вона от здесь. Придавить вот здесь. Я понял. Все, зайчики. Одну сторону мы прихватили, переносим массу на другую сторону и выставляем эту сторону. Ставим второй магнит. Выставляем угол. Отже, частина каркасу дровника готова. Наші майстри починають зварювати дзеркальну конструкцію. Тож закріпимо базові навички. Спочатку слід відміряти труби за розмірами, потім відрізати за допомогою шліфувальної машинки. Після цього необхідно зварити прямокутник зі зміщеною нижньою гранню. Основа дровника готова. Тепер потрібно приварити ще три горизонтальних грані знизу конструкції. Залишилось пофарбувати наш дровник. Ми обрали аерозольну фарбу сріблястого кольору. Вона рівномірно наноситься та швидко сохне. Так, ну я дивлюся, хлопці, ви і без мене непогано впоралися. Сашко, як тобі результат роботи? Ну, це виявилося не настільки складно, як я чекав з перших. Угу. Я так розумію, що нам залишилося зробити лише дві справи, правильно? Так, ми подождемо, поки краска підсохне, в хвилин 20. І будемо встановлювати на місце дровник. Так, і нарубимо дрова. Ось це головне – нарубати дрова. Пойди, пошли. Ходімо рубати! Ну що ж, дрова для вогнища тепер будуть завжди під рукою. Прийшов час побудувати саме вогнище. Три опорні точки зони відпочинку готові. Тепер посередині ділянки будуємо місце для вогню. Його можна буде використовувати як мангал або як камін. Діємо за тим самим принципом. На підготовлену ділянку розміром метр на метр висипаємо щебінь, розрівнюємо його та починаємо викладати вогнище. Спочатку використовуємо звичайну цеглу, таку ж, як і для клумб поруч. Це створить єдиний ансамбль та поєднає усі компоненти зони відпочинку між собою. Але оскільки центральний елемент ансамблю призначений для розведення вогню, то зсередини обкладаємо мангал вогнестійкою цеглою. Одного ряду буде достатньо. Чимало дачників із оголошенням карантину покинули свої квартири та оселилися у заміських будинках. Та виростити ягоди, фрукти, овочі ми ще встигнемо. А от антисептичні трави зараз на вагу золота. Як виростити їх, розкажемо у нашій рубриці.
Тут на природі можна легко виростити трави, які захистять нас від багатьох небезпечних інфекцій. І сьогодні ми разом з вами зробимо таку дачну аптечку з рослин-антисептиків, які необхідно мати на кожній садовій ділянці. Для цього нам знадобиться звичайний ґрунт для розсади, насіння антисептиків, які ми будемо висівати, ось такі горщики для розсади та дренаж. Ну що ж, починаємо. Беремо горщик і насипаємо на дно дренаж. Десь 1-2 см. Дренаж нам необхідний для того, щоб вода не застоювалася, вона проникала, якщо її багато, і якщо її мало, дренаж має такі властивості віддавати її назад рослинці. Тепер засипаємо ґрунт. Тут я взяла універсальний ґрунт, трохи торфу та піску. Для розсади ґрунт має бути пухким та добре пропускати повітря і вологу. Все ретельно перемішуємо і наповнюємо горщик. Трошки обтрушуємо, притрамбовуємо та можемо переходити до висівання. Першою рослинкою в мене буде шавлія. Шавлія володіє сильними антибактеріальними властивостями і її дуже часто використовують при ангінах і синуситах. А ще ви можете почути поради, що настоєм шавлії потрібно полоскати горло та промивати ніс. Отож, і для виготовлення домашнього антисептику вона теж буде необхідною. Трохи притискаємо до землі. Після цього підсипаємо ще тоненький шар ґрунту, ну десь 0,5 см, тому що насіннячко у нас невеличке, і для того, щоб воно зійшло, землі не потрібно сипати багато. Ще раз ущільнюємо та зволожуємо. Наступна наша рослинка – це лідер і найпотужніший природний антисептик. Це чабрець. І зараз ми також будемо його висівати. Звичайно, ви можете посіяти ці рослинки відразу у відкритий ґрунт. Але використовуючи ось такі горщики, ви будете не залежати ні від мінливої погоди, ні від сезону. Тому що їх можна поставити як в теплиці, забрати на кухню після закінчення сезону, або висадити в ґрунт пізніше, якщо ви цього забажаєте. Дістаємо насіннячко. Чабрецю насіння дуже малесеньке. Я насипаю трішки на долоньку і потім вже розпилюю по діаметру горшка. Чабрець не тільки допоможе впоратися вам з застудою, закладеним носом, хворим горлом, а ще буде дуже гарно квітнути красивими фіолетовими суцвіттями. Притискаємо і теж підсипаємо землю. Робимо все те ж саме, що у випадку із першим горщиком. І зволожуємо. Ще одна потужна антисептична рослина, яку я обираю для своєї аптечки, це календула, або, як в народі ще кажуть, нагідки. Вони ростуть будь-де, але не всі знають, що вони мають також цілющі властивості. І ми їх висіємо. Наш третій горщик. Я зібрала це насіннячко сама. У мене нагідки ростуть кожен рік, і вони, окрім того, що мають цілющу дію, ще й прикрашають ваш город та захищають ваші корисні овочі та зелень від нашестя шкідників. Тому слід висіяти їх як горщик, та й на городі. А ще календула дуже добрий помічник в боротьбі з різноманітними опіками, тріщинками або невеличкими ранками. А це якраз те, що потрібно нам влітку на ділянці. Ну ось, три мої горщики готові. Тепер мені залишається тільки їх вчасно поливати.
та чекати на те, коли цілющі трави проростуть. Але зауважте, що ви можете використати на своїй ділянці не тільки ці трави, їх набагато більше. А також, наприклад, це може бути калина, часник або звичайний хрін. А трохи згодом я покажу вам, як за допомогою цих цілющих рослин зробити потужний, небезпечний, натуральний антисептик, який захистить вас та вашу родину. Ми продовжуємо будувати зону відпочинку для наших героїв і час подбати про світло. Адже весняні та літні вечори настільки чудові, що, здається, створені для довгого сімейного чаювання. Тож, аби родині було не лише комфортно, а й світло, треба обрати функціональний та стильний вуличний світильник. Подивимося в інтернеті, що пропонують нам виробники. Заходимо до розділу «Сантехніка та ремонт». Далі знаходимо рубрику «Вуличне освітлення». І обираємо варіант, який ідеально підійде для нашої зони відпочинку. Ось такий, гадаю, підійде ідеально. Проводимо освітлення. Спочатку прокладаємо невеличкі траншеї, в яких ми сховаємо електричний кабель у спеціальній трубі – гофрі. Підводимо труби до кожної з трьох клумб. Далі прикріплюємо світильники. А в центральну клумбу вмонтовуємо одразу два прилади з обох боків. Наш задум з освітленням полягає у тому, що промені будуть пробиватися крізь бруси та створювати дивовижний ефект. Він має назву «віяло зі світла». Але для того, щоб його досягти, потрібно зробити останній штрих у нашому будівництві. Ми вкладаємо заздалегідь підготовлені бруси між клумбами і викладаємо останній ряд цегли у кожній з трьох клумб. Таким чином ми зафіксуємо бруси, а в результаті отримаємо єдину конструкцію із клумб, лавок та вогнища посередині. Людина, яка уособлює в нашій програмі все зелене, квітуче і красиво рослинне. Богдан, я дивлюся, що за зиму ти виростив ці, це хто? Хвойна рослина, як її звуть? Ростив, не покладаючи рук. Звуть, насправді це туя, але це не така звична нам всім туя, да? Така колоновидна, густа. Вона трошки кашлата зараз, так, на вигляд. Брабант. Брабан. І саме ця туя, саме цей сорт, він найкращий для створення зелених куліс, для закриття, наприклад, таких от речей, як оцей паркан. Місце для відпочинку, хочеться створити певний затишок. Так. Паркан сірий, він такий холодний, незатишний. Так. Ми його створимо за допомогою зелені. Чим вони хороші? Хороші вони також тим, крім того, що вони створюють ідеальні куліси, тим, що вони дуже швидко ростуть. Оце, от я тримаю, це приріст за минулий рік. Ага. Ну, тобто ми, якщо порахуємо, то цього року вони досягнуть вже рівня паркану. Після того, як вони досягнуть, їх можна постригти, і вони будуть тримати форму протягом сезону. Ну, вони ж будуть рости не тільки у довжину, правильно? Тобто вони будуть розростатися у шир. Якщо ти дозволиш, я почну вже садити. Так, будь ласка, і відповідай мені. Шир вони обов'язково будуть рости, як я вже сказав. Ми можемо їх підстригати, надавати їм будь-яку форму. Можна вистригати кубики, паралелепіпеди, кулі. Все, що хочеш. Все, що завгодно. Висаджувати оці туйки варто десь через пів метра одна від одної. Тоді ми створимо дуже таку густу огорожу. На яку глибину висаджуємо? Дивись, ось у нас вона росла, ми можемо висадити її трошечки глибше. Для туї це нормально. Наприклад, якщо ми будемо висаджувати ялину, в жодному разі заглиблювати її не можна. А для туї якраз ми можемо трошечки її глибше посадити. Це стимулює розвиток коріння додатково. Таким чином ми на цей сезон створимо чудову зелену кулісу.
Мені здається, що для зон відпочинку взагалі найкраще висаджувати саме хвойні рослини, тому що вони не тільки гарно виглядають, а ще й створюють аромат. Так, вони ж пахнуть. Так, вони фітонцидні, так. І корисно, і приємно. Сприяють здоров'ю. Крім того, ця туя, ну, можна сказати, що вона відповідає такому вислову, як час – це гроші. От ми витратили трошки грошей на тую, але вона росте дуже швидко, відповідно, економить нам час для створення куліси, а відповідно, економить нам гроші. Так, логіка є у цьому. Так, ну що ж, давай перейдемо до другого. Так, таким чином, так, міняємось з тобою місцями, таким чином висаджуємо інші, правильно? Для цього сорту який потрібен сорт ґрунту? Взагалі для туй? Вона вибаглива? Вона, в принципі, не вибаглива. Для більшості хвойних, і в тому числі для туй, потрібен середньої важкості такий суглинистий ґрунт. Якраз такий у нас тут і є. Середньої поживності ґрунт, оцей у нас ідеальний просто. На нашому проєкті навіть ґрунт ідеальний. Так, ми зараз висадили, утрамбували землю, потім полємо обов'язково, правильно я розумію? Обов'язково. І що, чимось попшикати, побризкати від жуків, я не знаю. Який догляд? Дивись, після висадки, як ти сказав, ми їх притрамбували, полили. Ну і так само поливати їх варто буде протягом цієї весни. Протягом весни вони вкоріняться і вже ніякого практичного догляду не потребуватимуть, крім обрізки, звісно. В принципі, це дуже живучий, дуже непримхливий сорт. Отже, без фанатизму, не потрібно заливати туї, вони і так будуть себе нормально почувати. Туї не болотні рослини, так що заливати їх точно не потрібно, інколи просто полити. Так, Богдан, я бачу, вже є шишки, так, на цьому дереві? Є невеличкі шишечки на ній, але у випадку з туями це якраз не є дуже добре. Угу. Я думав взагалі, що хвоя будь-яка, якщо на ній є шишки, значить гарна така, доросла вже, красива, ні? Дивись, якщо на туї багато отаких шишечок, це свідчить про те, що їй не вистачає трошечки поживних речовин або вологи, тобто їй не дуже добре. Ну, це і не дивно, оскільки наші оці туйки сиділи 3 роки в таких невеличких горщиках. Ти ж бачив, там корінням все заплетене буквально. Так, тобто не було місця їм. Не було місця, не було поживних речовин, відповідно, вони дерево, воно ж відчуває, що щось не так, і воно починає розмножуватись, щоб хоча б нащадкам дати можливість вирости. Ага, так. Захисний такий інстинкт. Захисний інстинкт материнський у нього, можна сказати. Але оскільки ми посадили наші туйки в ідеальний ґрунт, то все буде добре з ними. І шишок на них буде менше, і все буде з ними добре. Мені подобається, і я думаю, що нашим господарям теж сподобається, особливо, коли наші туйки підростуть і повністю закриють паркан, створять затишок. Так, такий і садовий кабінет, назвемо так, на? Навіть. Садовий кабінет, да, ну добре. Да, чудово. На цьому все? На цьому не все, у нас іще є дещо для посадки. Ще є дещо? Так, так, так. Оце ти за зиму, як то кажуть, накупив рослин. Ну, ходімо висаджувати далі. Все. Ось. Так, це що? А як ти думаєш? Ну, мені нагадує стеблями якийсь, не знаю, нарцис, можливо, якийсь, не знаю. Вгадав, але зовсім ні. Це насправді юка. Юка. Така рослина, звісно, да? Така кімнатна рослина, так. Росте на підвіконнях, в офісах. Але саме цей вид юки, вона ще називається філаментоза. Бачиш, нитчаста, у неї ниточки такі. Філаментоза, навіть. Так? Так, нитчаста. От саме цей вид юки чудово зимує в нашому кліматі. І мало того, що він зимує, він ще просто божественно цвіте. Тобто вона вічно зелена і взимку? Вона і взимку такого самого кольору. Єдине, що на зиму її бажано зв'язувати пучечок, щоб листя не розламалося. І оці рослини, вони вже дорослі, і вони цвістимуть в цьому сезоні. Я зрозумів, що воно мені нагадує. Знаєш, пучок цибулі, отак у бабусі лежить на базарі, так відходиш, дивишся. От. Рослина досить екзотична, але не дивлячись на те, що вона екзотична, вона абсолютно непримхлива. Ну, ми ж примхливих взагалі намагаємось не висаджувати, правильно? Не любимо ми примхливих. Не любимо ми примхливі, і, власне кажучи, і господарі ділянок теж не люблять. От. Тому рослина непримхлива і ще й гарно цвіте. Що ще треба? І ще треба, щоб вона була невибаглива в тому питанні, тому що на неї дуже часто буде йти дим, так, з вогнища. Абсолютно аромат м'яса смаженого, якогось супу не буде їй заважати? От стосовно супу не знаю.
Я гадаю, що жоден дим їй абсолютно не зашкодить. Ось це головне. Так, ми ж її біля зони відпочинку висаджуємо. От. Ну, так от посадимо по два кущики в кожен імпровізований контейнер. З часом вони розростуться, утворюють таку шапку листя і цвістимуть. Так, а слухай, оце що таке? Що це за брак такий? Ох ти, який ви багний. Ти бачиш? А посохлий листочок, бачиш? Так, посохлий листочок, тому що насправді це листя тогорічне. Не все листя нормально перезимовує, деяке жовкне, але його можна зрізати зараз, якраз навесні. І дуже швидко воно заміниться чудовим зеленим листям цього сезону. Тобто рослина вічно зелена, але деякі листочки бувають пошкоджені. Це не проблема. Так, ми цю проблему нейтралізуємо. Бачиш, як у тебе гарно вийшло. Супер. Таким чином висаджуємо інші? Так. Будь ласка. Рубрика «Ліни Видачник» не просто полегшує життя, вона його рятує. Зараз без антисептика на вулицю виходити не можна. А він мало того, що коштує як золото, ще й в дефіциті. Я, наприклад, сьогодні в кількох аптеках бачив оголошення – санітайзеру немає. Що робити, дивіться далі уважно. Дача – це безпечний та затишний куточок, де так приємно сховатися від метушні міста і зайвих контактів, які нам зараз зовсім не потрібні. Але ж до дачі ще необхідно дістатися, і для цього нам точно знадобиться надійний антисептик. І як я і обіцяла, ділюся з вами двома рецептами антисептиків, які легко можна зробити в домашніх умовах, не витрачаючи при цьому багато часу, зусиль та коштів. Перший рецепт антисептика рекомендовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Для нього мені знадобиться звичайний етиловий спирт. Якщо ви придбали його в аптеці, то будьте певні, що у ньому не менше ніж 96% міцності. І це саме те, що потрібно для антисептика. Отож, відміряємо 240 мл етилового спирту. Наступний інгредієнт – це звичайний перекись водню, який можна придбати в будь-якій аптеці. Мені його знадобиться 15 мл. Для зручності та точності відмірювання я скористаюся одноразовою штрикалкою. У мене тут 10 мл, мені потрібно відміряти 10 і потім ще 5. Перекись водню нам потрібна для дезактивації мікробних спор. І наступний інгредієнт – це буде гліцерин. Нам його знадобиться 5 мл. Багато хто не додає гліцерин до антисептика, і це помилка. Ну ось із таких простих інгредієнтів у нас вийшло майже 300 мл антисептика. Якщо розлити по баночках, то це буде 6 готових антисептиків, які продаються так дорого в аптеці. Отож, ми також зараз зробимо свою пляшечку. Беремо лійку і розливаємо. Пляшечки можна використати від уже готових антисептиків, які закінчилися, або, наприклад, скористатися наборами для подорожей, де є ось такі маленькі пляшечки з дозаторами. Ну ось і все. Залишилося скористатися їм, і ваші руки будуть під надійним захистом. Ну що ж, ми вже готові зустрічати наших господарів та презентувати їм справжнє домашнє вогнище. Місце, де збиратиметься вся родина, щось готуватиме. А щоб страви завжди виходили як у кращих шеф-кухарів, замовимо набір для барбекю. Подивимось, які новинки пропонують в інтернеті. Заходимо до розділу «Спорт та захоплення». Потім потрібно перейти до рубрики «Активний відпочинок, туризм, хобі». І далі серед аксесуарів для мангалів барбекю-грилей обрати цікавий варіант. Наприклад, ось цей набір для барбекю у фартуху.
Тим часом будівництво зони відпочинку для всієї родини завершено. Ми готові зустрічати господарів. Ну що, все готово, дров нарубали. Тепер мій найулюбленіший момент, час кликати наших героїв. Заходьте, будь ласка, і дивіться, що ми тут намайстрували. Клас! Так, а де тато, де господар? Ви мені обіцяли, що він буде. Ми обіцяли, да, но, к сожалению, у него срочная работа. Очень жаль, что его сегодня нету с нами. Я думаю, он очень удивится всему сделанному. Ну, тепер йому буде де відпочивати після його роботи. Да, тоді кажіть, як вам? Очень все понравилось. Особенно озеленение. Вот увидели такие интересные, необычные растения. Екзотично, интересно, как бы цвести. Це екзотична рослина, вона дуже буйно квітне, а ось цей різновид туї дуже швидко росте. Тобто вже за рік, за два вона виросте і повністю закриє ось цей паркан і створить затишок додатковий. Так, як тобі? Мені дуже подобається. Особливо, що тобі подобається? Ось, ось цей дровник тобі подобається особливо. Знаєте, чому він йому подобається? Ну, розкажіть. Розкажи. Тому що це я його діяв. Ну, так, це Сашко. Сашко зробив його своїми руками. Клас. Так, вам сподобалася зелень, сподобався дровник, але ж головне, ось ця конструкція, велике таке місце для вогнища. Чудно, да. Ну, я думаю, можна туди поставити і мангал, і котел. Абсолютно вірно. Ми спеціально зробили його великим, щоб можна було окремо ставити мангал, можна було ставити триногу і вішати якийсь казанок. Ну, універсальна така. Багатофункціональний пристрій. Тепер давайте по пунктам. Ваша родина вся поміститься тут? Так. Гості помістяться? Звісно. Так, тепер місце для приготування їжі є? Да. Є. Красиво? Є красиво. Да? Зелень є? Да. А ще ви казали, що потрібно місце, де можна просто проводити час. Абсолютно. Місця вистачає. Лави зроблені чисто, з чистого дерева, так? Не пофарбовані. Да, тобі подобається, так? Природно, все красиво, да. Ми ж на природі, за містом. І, до речі, якщо ваші посиденьки вечірні затримаються надовго, ми теж все передбачили. Як думаєте, де тут у вас освітлення? Під бревнами тими. Так. Дуже уважно. Ти дуже уважний, правильно помітив. Ми провели дріт електричний і зробили вам таке гарне освітлення. Хочете подивитися? Так, да, звісно. Ну, давайте подивимось. О, клас. Дуже красиво. Яскраві лампочки. Я думаю, коли стемніє, коли ми тут вже засидимося з чаєм, буде взагалі великолепно. Коли стемнішає, да, буде дуже красиво. І багаття, і ось ці ліхтарики клас будуть створювати таку справжню, затишну, комфортну атмосферу. Ах, ох. Так, ой, спасибо вам огромне. Ну що, тепер треба випробувати ваше нове місце. Які плани, кого покличете в першу чергу? Я спочатку думаю, ми самі немножко його і спробуємо, обживемося тут. Я, як чоловік, більш філософський, люблю сам посидіти, по більшій часті, але іноді дружні компанії своїх же любимих друзів. Так, ну тут можна не тільки посидіти, а й полежати. Дошки дуже міцні, я їх випробував. Даринко, а кого ти покличеш найперше? Твою подружку Ангеліну. І що ви будете тут робити? Ми будемо малювати красками, робити аплікації і грати в школу. Що залишається робити зараз дітям? Тільки грати в школу. Я сподіваюся, що місця тепер вистачить взагалі на всіх. Я вам дуже благодарна, Дмитрій, вам і вашій передачі. Дуже все понравилось. Все, что вы для нас сделали. Хочу от себя сказать, что мне тоже все нравится. Мне нравится вот это смешивание с современностью и природой. Плюс хочу поблагодарить, в принципе, вас за то, что научили меня некоторым изделиям. Так, робити дровник. Тепер ти можеш на замовлення їх робити і десь там продавати знайомим у школі. Спасибо большое програмі 600. Це вам ми дякуємо за те, що запросили, за те, що довірили свою ділянку нам. Спасибо.
Ну що ж, перша у новому сезоні мрія про затишний відпочинок утілена. На ваших очах звичайний клаптик землі перетворився на справжнє родинне вогнище. І все, що для цього знадобилося – трохи зусиль, креативу, фантазії та, звісно, багато любові. Любові сімейної, яка, звісно, панує в родині наших героїв. Любові наших майстрів до своєї справи та, звісно, нашої любові до вас, глядачі. Все тільки починається. Чекаємо вас щосуботи вранці. З вами були «Шість соток». Будьте здорові!